як проваджується медична реформа на Хмельниччині, що найближчим часом чекати простим українцям у містах та селах нашого краю, загалом України, чому потрібна вона і які етапи вже сьогодні пройшли, про це найближчих півгодини у цій студії наживо говоримо в темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І впродовж нашого сьогоднішнього ефіру спілкуватимуться із заступником директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Тетяною Петрівною Косовською. Доброго здоров'я, пані Тетяно. Добрий вечір. Зазначу, що сьогодні депутати розглядали в другому читанні законопроект, урядовий законопроект, який мав би дати старт тій медичній реформі, дати нове дихання тій медичній реформі, яка вже, по суті, почала впроваджуватися в деяких аспектах. Частину із понад близько тисячі поправок, які внесли депутати між першим і другим читанням, вже проголосовано. Однак на даний момент, наскільки відомо, в цілому, як закон, отой урядовий законопроект народними обранцями, так і не ухвалений. Проте, чому важлива ця реформа, в коментарі глави уряду, і далі продовжимо розмову в студії про те, що безпосередньо вже відбулося в області і чого нам чекати? Медична реформа. Ми теж знову сьогодні чуємо і позитивні відгуки щодо реформи, і негативні. Я хочу запитати всіх нас, а невже треба залишати все так, як зараз є в медицині? Подивіться в медичні заклади, подивіться на рівень обслуговування, подивіться на умови, в яких перебувають українські пацієнти. Так далі бути не може. Ми не можемо далі цього терпіти ціною життя і здоров'я українських громадян. Тому нічого не робити, залишити все так, як є, це є неприпустимо. Як люди сьогодні говорять? Не дай Бог захворіти. Чому так люди говорять? Тому що іноді, коли люди захворіли, для них це є надзвичайне економічне потрясіння, фінансове потрясіння. Вони не можуть дозволити собі лікуватись. І ми, звісно, запроваджуємо там безкоштовні ліки, якісь інші речі робимо. Але цього є недостатньо. Реформа пенсійної системи. Реформа освіти, реформа охорони здоров'я – це ті системні кроки, які будуть змінювати якість життя в країні. Треба боротись за те, щоб люди були здоровими, треба боротись за те, щоб українці жили довше, треба боротись за те, щоб народжуваність в Україні зростала. Це все комплекс чинників, які дозволить нам раз і назавжди відійти від будь-яких криз і будувати якісне, нормальне життя нашій країні. Власне, Тетяно Петрівно, із внесених в парламент законопроєктів із третьої спроби в червні ухвалено було в першому читанні лише один. До нього внесено чимало правок. Частина проголосована сьогодні, частина, я сподіваюся, буде проголосовано, можливо, буде проголосовано найближчим часом. На сьогоднішній час для, власне, тої секторальної реформи, які є законодавчі підстави, що вже почали робити медики Хмельниччини з огляду на ті новели законодавства, які ухвалені в нашій державі? Я би хотіла би сказати, що реформування системи охорони здоров'я в державі – це ситуація не сьогоднішнього року і не сьогоднішнього розгляду на Верховній Раді України. Справа в тому, що зміна системи охорони здоров'я відбувається вже декілька років. Я би назвала би серед таких змін, по-перше, це закон України 2011 року про внесення змін до основ законодавства щодо удосконалення надання медичної допомоги. Він стосувався саме первинної ланки охорони здоров'я, яка спонукала нас віддокремлювати первинний рівень надання медичної допомоги від вторинного і створювати так звані центри первинної медико-санітарної допомоги. Зразу я хотіла би озвучити, оскільки тема сьогоднішньої передачі – це саме впровадження реформи на Хмельниччині, що у Хмельницькій області всі зміни, які відбувалися в системі охорони здоров'я, відбувались виключно до вимог чинного законодавства.
законодавства. Ще раз повторюю, був закон України, ми правова держава, ми виконали вимоги закону щодо створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. Тобто те, що було прописано в законі, те, що було прописано в тих методологіях, як формувати ті центри, як формувати ті округи, власне, вони були сформовані, так? Однозначно, я би ще би все-таки хотіла хоча б штрихом сказати про те, що другим законом, таким серйозним законом, був закон 12-го року про екстрену медичну допомогу, відповідно до якого створений обласний центр екстреної медичної допомоги медицини катастроф, як єдиний заклад на всю область. Це, знову ж таки, було зроблено відповідно до вимог законодавства. На сьогодні ті зміни, які розглядаються Верховною Радою, вони достатньо серйозні, ґрунтовні. І маю сказати, що у Верховній Раді ходило декілька законопроєктів, які вносились як Міністерством охорони здоров'я, так і Комітетом Верховної Ради, який очолює Ольга Богомолець. Вони достатньо мають багато протиріч. Ви озвучили, що до проєкту, який розглядався сьогодні на пленарному засіданні Верховної Ради, було внесено майже 900 поправок. Наскільки мені відомо, я буквально перед ефіром поцікавилась, що опрацьовано депутатами 788, і ситуація щодо розгляду власне закону в кінцевому варіанті перенесена на наступний день. Хочу сказати, що ми, як спеціалісти з організації управління охороною здоров'я, вивчаємо ті законопроекти, які є. Я знаю, що департамент теж подавав свої пропозиції, і що треба внести. На що звертали увагу насамперед? На захист пацієнта, на захист лікаря, адже дуже часто ми чуємо про некомфортні умови для пацієнта. Але якщо вони некомфортні для пацієнта, вони так само і некомфортні для фахівця, який працює в тих умовах. Я хочу сказати, що ті зміни, які передбачаються, вони достатньо серйозні, вони, як про мене, вони достатньо революційні. Звичайно, нам би хотілося, щоб це відбувалося еволюційним шляхом. Іде мова про те, що буде створено декілька нових агенцій для держави. Це, по-перше, Національна служба здоров'я, це якби такий експертний центр, який має аналізувати те, яким чином допомога надається. Наступне, має бути створено Національна закупівельна агенція, яка має перебрати на себе право централізованих закупівель всіх лікарських засобів для всіх закладів. Тобто не буде так, що Хмельницька міська лікарня через Прозоро проводить для себе тендер. Кам'янець-Подільський... Пані Анно, я не хочу забігати поперед батька, тому що ми будемо бачити, не наше право коментувати наміри, наше право до Держання державної політики з охорони здоров'я. Наскільки воно буде прийнято, в якому вигляді воно буде прийнято? Отже, добре, давайте тоді поговоримо про те, все-таки, що вже маємо. Маємо центри первинної медико-санітарної допомоги, так? На сьогодні часто можна почути, що з децентралізацією об'єднані тергромади десь зменшують, ну, оптимізують оті заклади медицини на селі, підсилюють чи якийсь один центр в центрі об'єднаної тергромади або ж в визначеному місті, можливо, в якійсь іншій точці об'єднаної тергромади, де, можливо, були стартові кращі умови. Це викликає багато нарікань. Але чи це законне? Чи це прописано в законодавстві? Я хочу сказати, що якщо ми сьогодні говоримо про об'єднані територіальні громади, то саме їх міра відповідальності – це первинна ланка. В той же самий час ми не радили Департаменту охорони здоров'я створювати центри при громадах, тому що вони в такому випадку, є такі центри первинної допомоги, є малопотужними. І фінансовий ресурс іде на адміністративний апарат, а не на власне амбулаторію, як основний структурний підрозділ Центру первинної допомоги. Ми неодноразово говорили про те, що якщо сьогодні громада спроможна, вона повинна вкладати фінансовий ресурс покращення матеріального стану і оснащення амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Для того, щоб лікар, який працює в амбулаторії, мав автомобіль, щоб дістатися до хворого в інше село. Мав оснащення таке, яке дало б йому можливість провести повний обсяг діагностики в себе в амбулаторії. До речі, це передбачено галузевими документами. Тому... Пані Тетяно, я би хотіла уточнити, чи на сьогоднішнє дуже багато розмов, вже не перший рік ведеться про те, що мають
бути оновлені стандарти, з чим має працювати лікар, як він має поводитись, чи на сьогоднішній день на рівні Міністерства охорони здоров'я маємо той вже конкретний документ, що має бути в дільничного лікаря, що має бути в фахівця центру ПМСД, яке оснащення, з чим він має прийти, як він має діяти, чи є вже ті протоколи підписані, оновлені, чи поки що це ще широке обговорення? Міністерство охорони здоров'я запропонувало медикам працювати з міжнародними протоколами. Чесно говорячи, це достатньо складна процедура, оскільки сьогодні вимагати від лікаря, який мав би кожного лікаря, щоб він мав доступ до міжнародних протоколів, між іншим протоколи різняться в різних країнах. Ми вважаємо і неодноразово ставили це питання перед Міністерством охорони здоров'я, що Україна повинна мати свої протоколи, національні протоколи, для того, щоб чітко вони були відпрацьовані. Але хочу сказати, що за попередні роки, коли існувала велика нормативна база, коли і табель оснащення, за який ви говорите, і протоколи були відпрацьовані для первинної ланки, на сьогодні дуже потужно працює Асоціація сімейної медицини, яку очолює професор Матюха Лариса Федорівна. Маю сказати, що в рамках з'їзду Всеукраїнського лікарського товариства, який нещодавно відбулося в місті Кам'янці-Подільському, там був великий семінар, міжрегіональний семінар, і саме Асоціація сімейної медицини зачасту надає такого роду рекомендації для лікарів первинної ланки, які працюють. Але це дорадчий документ. А на рівні міністерства на сьогодні є затверджені ті протоколи? Міністерство відійшло від національних протоколів на сьогодні. Тобто, які були скасовані, чи вони діють? Значить, формально йде мова про те, що вони не передбачено їх дотримання. Але тим не менше в області в будь-якому випадку ми дотримуємося тих протоколів, які існували до сьогодні, тому що вони... як же ж тоді, не доведи Господь, щоб сталася лікарська якась помилка або недбалість ні для пацієнта, ні для лікаря. Все може трапитися, але має мати можливість захистити себе і пацієнт, і лікар. Пані Ганно, я ще раз повторюю, що ми так само собі, Міністерство охорони здоров'я задаємо зазначені питання, але в будь-якому випадку такі протоколи є, в будь-якому випадку вони до сьогодні затверджені і сили дії в закладах їх не відміняли. Інша річ, що вони потребують постійного перегляду в контексті щодо відповідності міжнародним протоколам. Ще одне питання, про яке часто чуємо з екранів телевізорів, і пані Уляна Супрун говорить про угоди між пацієнтом і лікарем. Знову ж, в продовження теми. Для того, щоб пацієнт міг піти до конкретного лікаря, для того, щоб гроші, які виділяються в державі для конкретного пацієнта, могли піти за пацієнтом, начебто теоретично мала бути би ця угода, яка б захищала і одну, і іншу сторону. Чи є вони на сьогодні, знову ж? Ця ситуація починає тільки свій розвиток. Насправді це стосується первинної ланки охорони здоров'я, тому що саме реформа фінансування, передбачена її початок з первинної ланки охорони здоров'я, йде мова про те, що пацієнт буде заключати угоду, або як зараз називають декларацію, з лікарем первинної ланки щодо обслуговування. Звичайно, на лікаря первинної ланки має піти великий обсяг роботи. До сьогодні, маючи велику мережу лікарів профільних, як ми говоримо, вузьких спеціалістів, можливо, і населення не зовсім готове. Воно само для себе ставить питання, чи мені вигідніше піти до лікаря-спеціаліста, навіщо мені йти до дільничого. Тобто сьогодні обслуговування на первинній ланці здійснюють лікарі загальної практики, сімейні лікарі, дільничні педіатри, дільничні терапевти. Але в будь-якому випадку саме та модель сімейної медицини, яка працює у Європі, на яку ми посилаємось і до якої прагнемо, говорить про те, що сьогодні на первинній ланці лікар оснащений лабораторними швидкими тестами, оснащений невеликим обсягом обладнання, який може використовувати, насправді достатньо багато може допомогти пацієнту. І тільки до профільних спеціалістів іде направлення у випадках серйозних тяжких захворювань. Зрозуміло, пані Тетяна Петрівна, власне, так мало би бути.
А що маємо на сьогодні в області? Чи маємо фінансування, чи маємо ресурс для того, щоб забезпечити умови праці для цього лікаря? Адже одним фонендоскопом не завжди можна поставити діагноз. Однозначно. Хочу сказати, що за останні років три ми щороку на колегії обласної державної адміністрації ставимо як завдання керівникам районних адміністрацій, міським головам, керівникам об'єднаних громад про невідповідність сьогодні оснащення лікаря в цілому. Лікаря особливо первинної ланки, будемо говорити. Безумовно, це потрібно робити. Ну і стосовно укладання договорів, я таки повторюся, що це початок роботи. Для того, щоб працювала система, маю сказати, що так само первинна ланка має бути комп'ютеризована, для того, щоб відбулось оте фінансування в розрахунку на мешканця. Укладення договорів, звітування про проведену роботу, передбачається комп'ютеризація роботи кожного лікаря. Це те, чого немає. Звідки на це мають ті гроші? Це з місцевого бюджету, з обласного бюджету, з державного це мають бути цільові кошти. Як передбачено законом? Законом це не передбачено, але в принципі ці видатки не передбачені в державному бюджеті. Тобто йде мова про те, що первинна ланка – це клопіт місцевої влади і місцевого бюджету. Обласний бюджет також відноситься до місцевого бюджету, але тим не менше він не передбачає ці видатки. Тобто це районні, міські бюджети і бюджети громад. Мені дуже прикро, що на сьогоднішній день йде мова про те, що громади мають кошти і могли би серйозно вплинути на вирішення цієї ситуації. Але тим не менше, попри роз'яснювальну роботу з боку департаменту, на жаль, ця робота якось нівелюється на сьогодні. Тобто об'єднані тергромади не хочуть дбати про якість надання медицини для своїх пацієнтів? Я не можу сказати так різко, да? Я говорю тільки про те, що сьогодні особливих закупівель, обладнання санітарного транспорту для первинної ланки не відбувається в цілому по області. Що може дати для охорони здоров'я краю обласний бюджет? На що міг би виділяти кошти, або ж на що виділяється для того, щоб ця медреформа таки просувалася, втілювалася в життя? За планами Міністерства охорони здоров'я реформа буде йти поступово – від первинної до вторинної ланки і до третинної. Зразу перебігаючи, тому що основний акцент цього року мав бути на первинку, хоча він не зроблений в повній мірі. Тобто не відбулось фінансування? Не про фінансування, а навіть про організаційні якісь заходи, вони не відбулись в тій мірі, які очікувалися. В подальшому це вторинна допомога, це створення так званих госпітальних округів. І третій рівень – це клопіт обласного бюджету. Тобто обласний бюджет має забезпечувати функціонування закладів третинного рівня, тобто високоспеціалізованих обласних закладів. І саме функція обласного бюджету – це вирішення серйозних питань, які стосуються спеціалізованої, високоспеціалізованої допомоги на обласному рівні. Ну, я хотіла би озвучити дві проблеми, які надзвичайно великі стоять і які порушуються неодноразово на рівні держави. Це створення повнопрофільної обласної дитячої лікарні і створення обласного центру кардіології та кардіохірургії, які постійно на слуху і які мають бути в полі зору в першу чергу. Дякую, Тетяна Петрівна. Нагадую глядачам, що працюємо наживо для вас. Телефони періодично ви бачите на екранах. Якщо у вас є запитання до нашого гостя або ж міркування зазначеної теми, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. А ми запитали на вулицях Хмельницького, на що, власне, в галузі медицини, загалом в цій сфері варто звернути увагу медикам. Ось почули який коментар. На медицину. На медицину. Хай Бог милує. Так туди як попадеш, то пенсіонеру нема чого туди йти, але ж самі знаєте. Пенсіонеру нема чого туди йти. Там прямий намьок. Два рази він рецепт тобі не повторить, хірург. Він два рази не повторить рецепт, він каже, мені за це не платять. Вже я тобі три рази повторю рецепт. Пані Тетяно,
Власне, є з обох сторін недовіра, і, можливо, через те, що немає чітких правил гри на рівні Міністерства охорони здоров'я, ми вже зазначили, що немає тих до кінця визначених, законодавчо затверджених все-таки тих угод між пацієнтом-лікарем. Хтось говорить про невідповідний рівень зарплати фахівця, якому треба 7, а то й більше років вчитися, аби здобути потрібні знання, аби рятувати людей. І ті зарплати, яку в кінцевому результаті отримує пацієнт. Разом з тим, чому, на вашу думку, трапляються от такі випадки? Ну, я би сказала, що та ситуація, яка сьогодні є в охороні здоров'я, вона не задовольняє і ні пацієнта, і ні медика. Однозначно. Тому що зачасту, якщо сьогодні фінансовий ресурс не забезпечує потреб лікарні або закладу в цілому, ми не можемо забезпечити конкретного пацієнта, і, звичайно, це породжує незадоволення пацієнта від обсягу надання допомоги, тому що навіть на етапі стаціонарного лікування хворий отримує список, як правило, ліків, які він має придбати за власний кошт. Десь краща ситуація в містах, так? Де обласний центр зараз десь частково виділяє. Однозначно варто відзначити обласний центр, який багато спромігся до того, що вони покращили медикаментозне забезпечення під час стаціонарного лікування. На територіях області також є райони, які дещо краще. Але, на жаль, ми маємо і дуже низькі видатки на медикаменти. Я хотіла би сказати, що медики теж люди, як не дивно це звучить. І ми так само звертаємось в аптечні заклади і знаємо вартість тих медикаментів і ліків, які мусимо придбати для себе, для своїх рідних. І, звичайно, розуміємо те, що сьогодні достатньо дороговартісне лікування будь-якої патології, яка при цьому є. Але ситуація щодо її вирішення, ну, ще раз повторюю, причини для цього абсолютно вони на поверхні. Інша річ, що я би хотіла би сказати, що сьогодні, особливо в засобах масової інформації, практично не чути позитивних відгуків про роботу медиків. Один негатив. В той же самий час ми читаємо, настільки іде відтік кадрів за кордон. На сьогодні наших медиків, ну, в першу чергу лікарів, приймає Литва, Латвія, Чехія, Словенія і багато, і Польща, яка навіть відмінила ліцензування з цього приводу. Начебто ситуація такого роду, що наш лікар може бути там, а тут він не такий. Тому мені би дуже би хотілося, щоб сьогодні було порозуміння з обох боків. Як з боку медиків розуміння пацієнта, його долі, так і з боку пацієнтів шанувати тих, хто в кінці кінців помагає в тих умовах, які ми маємо, скрутних умовах, які ми сьогодні маємо. Тому що ми маємо достатньо багато і позитивних прикладів роботи наших докторів і впровадження сучасних медичних технологій, які попри все сьогодні мають місце в наших закладах. Я абсолютно з вами погоджуюся, Яна Петрівна, і, можливо, саме через те, що не відбулося того, що мало би задекларовано було і гарно представлено на рівні держави, але десь, можливо, на рівні міністерства, десь, можливо, на рівні якихось технічних моментів не реалізувалося, чи то через брак коштів, а то через якісь інші причини. Саме тому і виникає отаке непорозуміння між пацієнтом і лікарем. Однозначно. І я би хотіла би сказати, що навіть прийняття нового закону – це означає складний шлях. Це не значить, що зразу все зміниться, на краще і буде. Це дуже складний шлях, який ми маємо пройти, якщо ми вносимо ці системні зміни. По суті, пані Тетяно, ви зазначили, що в 2011-2012 році розпочався процес, але фактично до створення центрів ПМСД як окремих юридичних осіб ми дійшли тільки, по суті, наприкінці року. Я маю на увазі, якщо брати обласний центр, де створилися виключно міста Хмельницького. Виключно. Справа в тому, що на всіх територіях області створені центри первинної допомоги, які функціонують понад 3 роки. Тільки обласний центр створив це в цьому році, хоча неодноразово ми про те говорили. На сьогодні на теренах області функціонує 26 центрів, це 20 районних центрів, і не створений цей центр тільки в місті Нетішині, а в усіх решта територіях. Тут же мова йде про те, хто, як
рухався, так? Хто як спрацював? Да. Тобто те, що перехворів, скажімо, Кам'янець чи там Славута перехворіли три роки тому. Хмельницький, як обласний центр отримав сьогодні хворобу. Нагадую, працюємо для вас наживо, говоримо про впровадження медичної реформи на Хмельниччині. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а коли вже офіційні операції стануть платними, щоб не давати карман лікарю? Коли буде офіційно медицина платною, щоб не давати хабарів? Стосовно медицини платної, я не встановлюю державну політику, дати відповідь на це питання я не можу. Стосовно хабаря, знаєте, часто звучать ці дорікання, але хочу сказати, що відповідно до закону про корупцію, за хабар, як було сказано, в лапках, да, відповідає той, хто бере, так і той, хто дає. Тому, шановні, давайте один одного поважати. І пам'ятати, що відповідальність є з обох сторін. Зрозуміло, пані Тетяно, в продовження ви зазначили, що, власне, так само, як і всі, кожен з нас не застрахований, скажімо, від можливості захворіти. І, власне, на сьогодні одним з етапів впровадження новації є оновлена програма «Доступні ліки». Вона в нас в державі була в різних формах. Було різні багато варіантів за останні десяток, здається, років. Маємо сьогодні програму «Доступні ліки». Виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун підводить короткий підсумок, як впроваджується на сьогодні в Україні ця програма, як вона діє і що вона вже принесла для наших краян. Ми хотіли через програму «Доступні ліки» забезпечити сталість лікування і щоб пацієнти не мали обирати між лікуванням і їжею. Часто ми отримуємо відгуки саме від пенсіонерів про те, що вперше за роки незалежності вони можуть регулярно отримувати безкоштовно необхідні їм ліки. Кожна третя аптека в Україні бере участь в цій програмі. На сайті МОЗ є зручна мапа, де кожен пацієнт може легко знайти найближчу до свого дому їхню аптеку. Використано 235 мільйонів гривень на відшкодування аптечним закладам вартості ліків. Пацієнти йдуть за ліками правильним маршрутом. Спершу вони відвідують свого лікаря, отримують рецепт і тоді отримують свої ліки. Вже 6,5 мільйонів рецептів були видані пацієнтам, і ми розраховуємо на суттєве зниження практики самолікування. Власне, пані Тетяно, я хотіла, щоб ви прокоментували, яка ситуація в нас в області з впровадженням програми «Доступні ліки», але згодом насамперед телефонні дзвінки, слухаємо вас. Алло, ми вас чуємо. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, для кого робиться медична реформа? Якщо в нас погодити речка була дитяча амбулаторія, там був свій масажист, там був тільки кабінет, і там були тільки дітки. Тепер нас забрали масажиста, забрали тільки кабінет, дали завгод та й бухгалтерію. І ще привели дорослих, а дітей забрали частинку на вулицю Ранкової, де була суто доросла амбулаторія. Перемістали, і це так незручно для нас, як мам. Стояти з маленькими дітьми, де стоять старі люди, їм теж важко стояти. Кажуть свої мікроби. Нам це дуже не подобається. Зрозуміла ваша позиція, пані Тетяно. Я, до речі, з вами абсолютно погоджуюсь. Мені здається, от пані Ганна сказала, що на сьогодні місто Хмельницький торує шлях роботи амбулаторії як основного дзвіна, основної ланки первинної допомоги.
Однозначно, ту ситуацію, яку ви описуєте, вона не є раціональною, але це період становлення, і я дуже сподіваюся, що і цю передачу будуть чути наші очільники охорони здоров'я міста, центрів первинної допомоги, які впливають на цю ситуацію для того, щоб якнайкраще організувати ці амбулаторії, зважаючи і на дитяче населення, і на доросле населення, на доступність, і на розмежування потоків, і на доступність фізіотерапії. Це слушне зауваження, думаю, його варто врахувати керівникам галузі міста. Тобто потрібно підходити в межах тих протоколів і тієї методології більш приземлено до конкретного випадку? Це навіть не протоколи, це організація роботи амбулаторії, яка обслуговує певну територію. Щоб там були враховані потоки дорослих, потоки дітей, щоб вони щоб не пересікалися хворі з здоровими, особливо дітьми, щоб можна було отримати фізіотерапевтичне лікування безпосередньо в амбулаторії на денному стаціонарі. Тобто це організація роботи амбулаторії, це пані завдання. Тетяно, де можна побачити такий якісний приклад організації цієї роботи в області? Я хочу сказати, що, напевне, в кожному районі області є амбулаторії, які можна взяти за зразок. На кожній території. Звичайно, неможливо зробити всі амбулаторії ідеальними. Але маю сказати, що дуже потужну роботу місто Старокостянтинів проводив минулі роки, коли відкривав нові міські амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Відкрита нова амбулаторія в Полонському районі, вилетіло з голови назва селища. Ми маємо хороші амбулаторії в місті Кам'янці-Подільському, чудові сільські амбулаторії в Городоцькому районі. Тобто можна бачити чимировецькі амбулаторії, які відповідають вимогам. Тобто на кожній території. Інша річ, що місту Хмельницькому, як останньому з тих, хто почав торувати шлях центрів первинної медико-санітарної допомоги, на сьогодні потрібно вирішувати велику низку завдань, особливо стосовно організації, раціональної організації роботи амбулаторії. Хоча здавалося б, ними мало бути найлегше. Ні, справа в тому, що, знаєте, якщо на селі і раніше лікар обслуговував і дорослої дитини, він і раніше був напівсімейним, скажімо так, то у містах більш чітке розмежування надання допомоги дітям і дорослим. Тобто, в певній мірі їм навіть і складніше на сьогоднішній день. Але це труднощі зростання, напевно. Повертаючись до запитання про доступні ліки, на сьогоднішній день що маємо в області і в чому ви вбачаєте, можливо, труднощі впровадження цієї програми? Нерозуміння людей, як треба рухатись, куди треба йти, чи недостатність фінансування, чи, можливо, якийсь інший чинник? Ні, фінансовий ресурс, який представлений області, він достатньо великий. Це понад 23 мільйона гривень на виконання програми «Доступні ліки». На сьогоднішній день область реалізувала половину коштів, які надала держава. Пані виконувачка обов'язків міністра чітко сформулювала, яким чином має бути це забезпечено. Коли ми проводили аналіз використання коштів, звернули увагу на те, що сьогодні актуальне питання доступності аптечної мережі у сільській місцевості. Тобто, виходить таким чином, що на селі лікар сільської амбулаторії виписує рецепт, але для того, щоб отримати медикаменти за тим рецептом, потрібно їхати в районний центр. От і не може поїхати, я так розумію, пацієнт з села, з краю об'єднаної тергромади, до прикладу, в сусідню ОТГ, щоб той рецепт реалізувати в тій аптеці, тому що йде фінансування з іншого боку, чи вже це питання вирішено? Значить, кожний центр первинної допомоги заключає угоди з аптеками, з якими він співпрацює. Як правило, вони на своїй території. У нас є дзвінок, дякую за відповідь. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло? Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Це Людмила Миколаївна, я хочу задати питання пані Тетяні. Справа в тому, що ми були закреплені за 4-ю поліклінікою. Зараз декілька врачів перенесли сюди до дитячої лікарні. Там, от як попередній слухач казав, що і діти, і дорослі. Приміщення дуже маленьке, ніяких удоб. Ідеш до лікаря,
на аналізи іде в четверту поліклініку, за направлення дати лікар, вже до другого врача ми не можемо попасти, тому що треба до нашого терапевта йти і брати направлення, а ми вже люди пенсійного віку. Зрозуміло ваше запитання, дякую, в нас залишається дуже мало часу, Тетяна Петрівна. Людмила Миколаївна, ви знову ж таки, от в продовження цієї теми, мені здається, що взагалі би на телебаченні було б непогано організувати саме передачу для мешканців обласного центру в контексті організації. Власне, ми робили неодноразово такі ефіри, але зрозумів, що треба ще раз. Однозначно, Людмила Миколаївна, хочу сказати, що ми будемо спілкуватись з керівниками міських центрів ПМСД щодо якісної організації роботи цих амбулаторій. Дуже коротко, чи не здається вам, що проблеми найбільш гостро в таких містах, як Хмельницький, стоять саме тому, що вторинна ланка надання допомоги досить наближена до пацієнта, і пацієнт за багато років звик ходити зразу до свого ревматолога, до свого лора, до свого кардіолога? Справа в тому, що є частка пацієнтів, які насправді мають бути на диспансерному обліку саме у лікаря-спеціаліста, однозначно. Звичайно, зараз йде ломка стереотипу, тому що наше населення звикло, що якщо у мене проблема, я маю зразу йти до спеціаліста. В будь-якому випадку цей період потрібно пройти, становлення різного відношення до того, яким чином тобі буде надана ця допомога. Дякую за відповідь. Кажуть, що найгірше жити в час проблем, але водночас в час перехідний, в час змін. Але хочеться вірити, що цей перехідний етап для медичної реформи все-таки в найближчому часі завершиться, і її впровадження буде швидшим, інтенсивнішим і якіснішим, ніж весь отой довгий підготовчий процес. Дякую вам. На сьогодні цей ефір вичерпаний. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки і будьте здорові!